Наш Красноармійськ – відносно невелике містечко. Проживає тут нині трохи більше 70 тисяч чоловік, в тому числі 12 тисяч дітей. Серед них більше 300 малюків, які потребують особливої уваги. На жаль, спеціалісти констатують, що з кожним роком кількість таких діточок збільшується. Саме тому у нашому місті вже 13 років працює Центр соціальної реабілітації «Милосердя». За это время услугами центра воспользовались 523 ребенка-инвалида. Детки прошли реабилитационный курс, получили адаптацию и адаптировались в жизнь общества. Центр финансируется из местного бюджета. Водночас и с радостью бере участь у разных проектах и даже несколько раз в них перемагали. Тому с удовольствием відгукнулися на пропозицию взять участь у проекте на встановлення дитячого майданчика, пристосованого для потреб детей с разными вадами. А враховуючи те, что останнім часом в нашем місті проживает достаточно много переселенцев, кількість особливих діток у нас збільшилася еще на 124 дитини. Имея в центре города такую реабилитационно-игровую площадку, у детей появится возможность разнообразить свой досуг, развить навыки межличностного общения. Хочется выразить особую благодарность организаторам этого конкурса за то, что есть возможность побороться. Батьки, які приводять сюди дітей, говорять, центр їх друга домівка. Діти тут проводять багато часу. Вони мають можливість навчатись, грати, спілкуватись, знаходити нових друзів. І хоча у центрі створені всі умови для комфортного перебування, встановлення такого особливого майданчику, як ніколи на часі. Это очень хорошо, что за нас позаботился город. Площадка эта очень нужна для города, потому что детей таких много. На обычную площадку деткам-инвалидам, вот в качестве моего ребенка с ногами проблема, ему не вылезть, ему тяжело, а это будет оборудовано специально под наших детей. Детки особенные, им нужно вспомогательные во всем средства. Поэтому, если у нас в городе будет такая площадка, это будет замечательно. Ну и будет куда привести своего ребенка поиграть, пообщаться с сверстниками. Місце для майбутнього майданчика вже підібрали. Його встановлять у парку імені Горького. Вже розроблено проєкт та зібрано необхідну документацію. Якщо Красноармійськ переможе у цьому конкурсі, то встановлять його дуже швидко. Ну, эта площадка представляет из себя большой, скажем так, детский городок, который предназначен для детей-инвалидов. Специализировано, то есть там есть масса аттракционов, масса, скажем так, замков, таких которых именно для детей, размеры приблизительно в зависимости от земельного участка, который будет предоставлен, скажем так, в районе в среднем 50 на 50 квадратных метров. Это практически 2500 квадратных метров она будет занимать. Всі модулі дитячого майданчика місто отримає безкоштовно. Самостійно треба буде лише встановити освітлення та біотуалети. А відпочивати та розважатись на атракціонах зможуть усі дітлахи, а не лише з особливими потребами.